Це у нас Citroen C-Crosser, на ньому робили ходовку, ну по суті це той же самий Outlander. На ньому робили задні сайлентблоки важелів, ще привезуть зараз задні стоячки стабілізатора, замінимо також передні важелі нижні, в зборі міняли. І робили на ньому ТО, заміну масла, фільтрів, всього того, що треба. Машинка в принципі нормальна, це вже проїжджений Outlander, запчастини дешеві, ходить в принципі нормально, але Citroen.